Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Французький письменник і критик Анатоль Франс якось сказав: мистецтву загрожують два чудовиська – художник, який не є майстром, і майстер, який не є художником. Ми ж у сьогоднішній програмі будемо, як завжди, доводити, що мистецтво поза всякими загрозами, і розповідати про справжніх майстрів і справжніх художників. А в гості запросили київського письменника Павла Дерев'янка, який розкаже про свою нову книгу «Аркан вовків». Поїхали! Постгеловінське. Поверхнею для твору і джерелом натхнення може стати що завгодно. І це доводить художниця Яна Ясунас, яка розписує черепа. Побачити її прекрасну і моторошну колекцію ви зможете у наступному сюжеті. В очікуванні Геловіну наша знімальна група завітала в гості до художниці, яка займається унікальною для Запоріжжя мистецькою справою. Яна Ясунас розписує черепа тварин в стилі шуга-скал, а надихає на це свято Дня мертвих, яке відвідала свого часу у Мексиці. Мене приваблює мексиканський стиль, в якому вони розписують різні статуетки, печиво, цукерки в цей день. Дуже багато кольорів, дуже багато цікавинок. У них зовсім інше уявлення про смерть. Першою на черепі з'явилася картина класика монументального живопису Дієго Рівери. Це були танцюючі скелети і мексиканський прапор. За словами мисткині, сюжет картин на кістках носять сакрально-декоративний характер. Також роботи доповнює малюнками внутрішніх органів тварин. По-перше, я біолог по освіті, і я знаю будову тіла тварин, тому мені дуже легко розписувати ці статуетки. І коли я беру статуетку в руки, я вже бачу, що я буду там малювати, а в процесі, може, щось додаю. Найменшим об'єктом для розпису став череп мавпи і найбільший – корови. Також малюнки прикрасили черепи кози, косулі і лисиці. А ще у колекції Яни є череп коня, який вона знайшла неподалік від Мелітополя. Авторка зізнається, що її така творчість зовсім не лякає. Для мене все це будини, я цього нічого не боюся. По-перше, у мене у хаті дуже багато масок, які чоловік привозить з різних куточків світу. Всі у мене питають, чи не лячно мені спати вночі. І я кажу, не лячно, і мені навіть іноді хотілося, щоб щось трапилося. Але нічого не трапляється, ніхто не шуршить, ніхто по ночам не ходить. Свої роботи Яна неодноразово демонструвала на виставках, але більшість людей бояться придбати таку прикрасу до їхнього домашнього інтер'єру. Мовляв, дотримуються забобонів щодо негативної енергетики речей та вірять у силу духів тварин. Отже, сьогодні в гості до Рефрену завітав Павло Дерев'янко, київський письменник, який завітав до Запоріжжя із презентацією своєї нової книги «Аркан вовків». Привіт, Павле. Привіт. Дуже радий, що ти потрапив до нашої студії. Озаєм. Скажи, це перша твоя видана книга, наскільки мені відомо. Щось до цього ти писав більше, ніж шкільні твори? Так, ти повністю маєш рацію. Роман я позиціоную як дебютний, але насправді у далекому 2013 році я видав інший роман власним коштом. 50 примірників всього було. Це була книжка не для продажу. Я її видав для того, щоб більше задовольнити своє его. У мене там була мета до 25 видати книжку, і ніхто не хотів видавати, тому я видав її власним коштом. Роздавав всі примірники друзям, знайомим, колегам.
Загалом на тому все закінчилося. Але хотілося все ж таки вийти на більший ринок. Якось я не зупинявся у цій своїй мрії стати справжнім письменником, тому що справжні для мене ті письменники, які все ж таки видають видавництва не за власний кошт, яких можна піти та знайти у книгарнях чи замовити онлайн. Так що я пройшов доволі довгий шлях з 2013 по 2019, 6 років, але менше з тим, все ж таки мене видало справжнє видавництво не за мій власний рахунок, і я цьому дуже радий. Пам'ятаєш момент, коли було таке, що думка прийшла: мамочки, мої, я справжній письменник? Чесно кажучи, перші 3 місяці не вірилося. Коли ти дивишся на свою книгу, це така цеглина з твоїм іменем, з твоїм прізвищем, але ти ще не до кінця асоціюєш себе з нею. Але коли до тебе підходять незнайомі люди і з посмішкою просять її підписати, то розумієш, що так, це все ж таки твоє, це твоя справа, якою ти займався, яка нарешті побачила світ. Тому у мене десь 5 місяців, напевно, пішло на усвідомлення, що так, я це зробив, і ця книжка належить таки мені. Розкажи про роман «Аркан Вовки». Так, це фентезі. У псевдоісторичних декораціях, можна сказати, альтернативна історія, але, як на мене, для альтернативної історії забагато анахронізмів. Я пішов на це свідомо, знову-таки, але в мене була мета створити фентезі на основі нашого фольклору, тобто на козацьких легендах та на слов'янських міфах. І я стояв на такому роздоріжжі. Перший вибір – це створити абсолютно новий фентезійний світ зі своїми країнами, правилами тощо. А другий – спробувати обіграти все ж таки знайому нам реальність. Я пішов другим шляхом. Мені здалося, Роман від цього виграв, тому що все ж таки наші легенди дуже грають на нашому автентичному тлі. Тому події розгортаються у середині 19 століття, це рік 1845, і держава, яку почав будувати Хмельницький, вона вистояла. І вона вже існує майже 200 років, як незалежна держава, нею правлять виборні гетьмани, існує двопалатний парламент, Червона Рада, Чорна Рада. І мова перейшла на латинку, так історично там склалося. Технології розвинені значно швидше, ніж у порівнянні з нашою реальністю. Тобто там вже є електрострум, вже є залізниця, вже є дирижаблі. Але поруч із цими технологіями присутня магія. Живуть відьми і химерні лицарі Сірого Ордену, власне, про яких іде оповідь у моєму романі, це, власне, характерники. Характерники і їхня організація, яка займається обороною, розвідкою, контррозвідкою для захисту українського гетьманату. Альтернативна Україна 1845 року. Це така ідеальна країна мрія, чи у ній є от якась зрада, боротьба триває, як у реальній Україні? Так, а вже ж. Тобто, створюючи альтернативний світ, я не намагався втекти в нього, створити собі таку можливість для ескапізму. Ні, там є свої проблеми, а вже ж там є своя зрада, свої пертурбації, без цього ніяк, тому що, в принципі, це фентезі доросле, не Young Adult, воно орієнтоване на більш дорослу аудиторію, і, відповідно, світ у ньому має бути реалістичний. Тобто, це не епічне протистояння тьми, пітьми, темряви і поганих дядьок проти світлих паладинів світла, і де все дуже просто, і ти розумієш, за кого треба вболівати. Ні, я хотів створити світ дуже подібний до нашого. Так, у ньому є такі дивні химерні речі, як то люди, які можуть перекидатися на вовків чи замовляти кров лише зашіптуваннями, але менше з тим вони залишаються людьми зі своїми власними проблемами, і ті неймовірні сили, якими вони володіють, це більше тягар насправді, ніж те, з допомогою якого вони роблять цей світ краще. Вони намагаються це робити в першу чергу через почуття власного боргу, обов'язку. Тому це альтернативна Україна, цей український гетьманат
він далекий до ідеального, але мені приємно уявляти, що десь в якомусь вигаданому світі історія рушила іншим шляхом. І там все створилося трохи інакше. Але маємо, що маємо. Інші країни реального світу існують навколо України? Так, власне, український гетьманат, він перебуває у такому політичному союзі із своїми сусідами. В даному випадку це Кримське ханство, це Польське королівство та Велика держава Литовська. Ось всі вони разом об'єднані у такий військовий блок, Двоморський союз. І у них із сусідів всі дуже неприємні сусіди. Це Османська імперія на півдні, Північний альянс відповідно на півночі, який складається з Швеції, Норвегії. Відповідно, і на сході Смарагдова Орда, відроджена Орда, яка свого часу захопила Московітське царство, зробила її своїм черговим улусом, пішла на українські землі, але розбилася, зупинила свій наступ саме завдяки, не в останню чергу, самопожертві лицарів Сірого Ордену, знову ж таки, про яких йдеться у моєму романі. Хто головний ворог України фентезійної? Зовнішній чи внутрішній? Ну, загалом. Загалом, якщо ми кажемо про зовнішні межі, я планую розвивати тему зовнішньої політики в другому і особливо в третьому томі, тому що я одразу продумував сюжет трилогії, ще коли працював над першою книгою, то найбільший ворог завжди на сході. Тобто, як ви його називаєте, вони завжди там чигають. І менший, не такий небезпечний ворог – це Південь, це Османська імперія, але у них першочергово інші зазіхання. Люди, що на Сході, вони в першу чергу жадають саме українських земель, тому тут від канону я не відступав. Ти сказав, що це буде трилогія. Не страшно було одразу замахуватися на таку велику форму? Насправді страшно, але… Тут я можу повернутися до першого питання завдяки тому, що я колись промігся написати такий грубезний роман, колись. Мені, мабуть, це додало трохи сил та впевненості собі, коли я почав продумувати трилогію. А вже ж це і великий ризик з фінансової точки зору. Наприклад, якщо видавництво інвестує свої гроші у першу книгу трилогії, яка не цікава, яка не популярна, її не купують, а вже ж нікому ні друга, і тим паче третя книжка потрібні не будуть. Але, слава Богу, з цим все добре, наші продажі нормальні, так що друга, третя побачить світ. Але так, завжди ти сидиш із таким комплексом самозванця і думаєш, а чи подужую я це, чи зможу я дійсно, а не варто подумати, як там, може, про дилогію або про окремий роман, чому одразу трилогія. Але у мене ось намалювалася така історія в голові, яку варто було б розповісти, яка дійсно дробилася от на три окремих книжки. Між ними там проходять певна кількість років, тобто вони не відбуваються одразу одна за іншою, дію розмежовано у часі. Ну, я можу сказати, що наче виходить попри страх. Тобто ти на нього дивишся, тобі страшно, але ти продовжуєш це робити, і у тебе потроху-потроху виходить, будь-як і все в житті. От людям, які ніколи за щось більше, ніж там пост у Фейсбуці не бралися, наприклад, мені важко уявити, як це. От ти знаєш, що сьогодні треба написати якийсь об'єм, чи це приходить натхнення, і ти пишеш. От про натхнення я так скажу, що, мабуть, воно більше до поетів. Коли ти дійсно працюєш з великою прозою, це просто рутина. Це ти ставиш собі дедлайни, яких ти маєш притримуватися. Та, як ти сказав, написати певну кількість знаків або слів, кому зручно там на день або на тиждень. Я коли працюю над рукописом, я ставлю собі дедлайни, що, наприклад, за 3 тижні я маю написати розділ. Вже ж я часто не вкладаюся у ці внутрішні свої розклади на кшталт «сьогодні 500, завтра 500, 2 дні пройшло, ти нічого не написав, отже, сьогодні тобі треба сісти і написати 1500». Якось так. У мене це спрацьовує, тому що для мене дедлайни – це важлива річ, яку я не хочу порушувати, навіть якщо я сам перед собою її вистояв. Тобто, якби їх не було, я не знаю, я б, мабуть, на відсотків
50-60 все закинув і закінчив би, тому що це займає дуже багато часу, дуже багато сил. Тобто замість того, щоб позалипати в серіал, піти з друзями на пиво, розважитися, ти сидиш перед клавіатурою і пишеш. Інколи, коли тобі не хочеться, інколи, коли в тебе не йде, тобі треба писати. І ще один аспект – це коли ти кілька місяців працюєш над одним тим самим текстом, ти його вже знаєш абсолютно все про нього, про його героїв, про його сюжетні лінії, і він тобі вже видається абсолютно геть нецікавим. Тебе починаються такі думки, що кому воно потрібно, ніхто його не читатиме, це вже все було. І тут знову ж таки питання волі. Треба перебороти, змусити себе дописати. В першу чергу допомагає усвідомлення того, що ти вже інвестував у це дуже багато свого часу, не покидати, щоб це все ось так от недописаним. Тому так, тут рутина, спроби розпорядку та сила волі. А коли писав уривки, комусь давав читати? Я намагаюся закінчити чернетку. І після того вже і даю читати там невеликому колу читачів, які мене критикують. Я в цей час, це десь 1.5-2 місяці, відпочиваю від тексту, бо око дуже сильно замилюється. Ти дійсно трохи відчуваєш втому від написаного. Завдяки двомісячному прориву у тебе відкривається другий подих, ти отримав відгуки від читачів, що де слабко, що треба виправити. Ти вже сам дивишся на це трохи з іншого кута. І так починається вже другий етап роботи, коли ти певні акценти розставляєш, щось прибираєш, щось додаєш. Так вже виходить друга версія, яку можна дати іншому, вже ширшому колу читачів, які знову ж таки щось порадять. І вже з такими невеличкими зауваженнями ти вже цей текст закінчуєш і можеш його там внести в умовне видавництво, знаючи, що ти зробив достатньо для того, щоб його презентувати. От дивись, попит на національну героїку, він зараз досить такий великий у кіно, у коміксах, так, у літературі. Це полегшує якось пошук видавця, може, за досвідом колег також порівняно зі своїм досвідом, чи ні? Мені здається, що так полегшує і взагалі зараз, після 2014-го, видатися українському автору, який ніколи не видавався у жанровій прозі, тобто якась сайнс-фікшн чи фентезі, горор, трилер, тощо, значно легше. Я, знову ж таки, беру за приклад свої пошуки у 2013 році, коли я розсилав свої фантастичні роман-дистопію по всіх видавництвах, і всюди я отримував не те, щоб відмови, а мовчанку. Видавці – це бізнесмени. Їм не цікаво вкладатися в те, що вони купують. Зараз вони бачать, що, по-перше, сучасні українські автори більше цікаві аудиторії. Люди не бояться їх купувати. По-друге, вони бачать, що те саме фентезі також не бояться купувати. Воно популярне. Цьому вже ж посприяли і кінострічки, і шоу на кшталт «Гри престолів». Загалом, можу сказати, така купа факторів разом зібралася, що зараз легше видатися з якимось фентезі чи якоюсь іншою жанровою прозою простому українському літератору, який не має зв'язків з видавництвами, але який добре пише і хоче це зробити. Так що порівняння з 2013-м ситуація сильно змінилася. Ну, от ти казав на початку, що були думки, чи обирати якийсь умовний світ, так, фентезійний, чи писати альтернативну, так, історію. Що все ж таки Терези схилилися чому до альтернативної історії? Мабуть, я просто дуже ледачий. Для повністю свого оригінального світу потрібно значно багато часу для його придумування. Якщо ти не хочеш свідомо чи несвідомо когось повторювати, треба дуже гарно продумати родзинки цього світу. З іншої точки зору, можна було б взяти і написати нормальний історичний роман без альтернативної історії і без фентезі. Але знову ж таки, для цього треба сісти, нормально дослідити епоху, аби не припуститися якихось ляпів та помилок, які зроблять з твого історичного роману посміховисько. І я, як дуже ледачий автор, вирішив
я візьму звідси те, що я знаю по історії, а звідси те, що я можу насмикати з фентезі, і ось разом ви тепер нехай будете історію в такому альтернативному фентезійному сетінгу. Ти як людина, яка пише фентезі, кажеш, що у книзі є і відьми, і характерники, сам віриш у щось потойбічне? Я дуже прагматична людина, тому ні, ні. Я дуже далекий від езотерики, магії, чаклунства тощо. Дуже, дуже скептично налаштований щодо всього-всього. У мене все ж таки більш прагматичне ставлення до всіх цих аспектів. Герої книги, ти когось списував зі своїх знайомих? Зі знайомих? Ні, ні. Я от можу сказати, що раніше мені подобалася ця практика, тому що не потрібно дуже сильно продумувати персонажа. Коли ти знаєш людину, у тебе є образ в голові. Тобто ти знаєш і його зовнішність, і його вади, і його манеру. Це допомагає тобі створити відповідного персонажа. Але тут я вже вирішив, що спробую я створити абсолютно таких людей, яких немає у моєму колі, у реальному житті. Але, напевно, кожному з них, з головних героїв, можна побачити там мене у тому чи іншому аспекті. Тому що, коли ти пишеш від душі, не просто так, а намагаєшся вкласти в їхні дії, в їхні думки, в їхні слова щось від себе, щось, що ти, власне, хочеш донести до читача, то вже ж певні аспекти твоєї особистості можуть вигулькувати у тому герої, чи у тому герої, чи у тих, ти інших обставинах. Але так, щоб якийсь знайомий у мене перенісся, ні, це не про цей роман. Ти раніше займався рольовими іграми, не знаю, чи займаєшся тепер, але чи мріяв, коли чи уявляв, що Аркан Вовків перетвориться на рольову гру десь у полі? До мене вже підходили з цією пропозицією, але сказали, давай ти трилогію допишеш, а потім ми з тобою матимемо розмову. Для мене це велика честь насправді, і мені було б дуже цікаво подивитися на свій світ з такої точки зору. Те, коли написано тобою, оживає в певній інтерпретації інших людей. Байдуже, що не в 100%, це не потрібно. Дуже круто. Це надихає. І так, я хотів би, попри те, що дійсно дуже давно вже не виїжджав на якісь проекти, які останні роки мене цікавили. Але тут літературне життя займає доволі багато часу. Сподіваюся, що в майбутньому зможу якось розмежувати та приділити увагу тим проєктам, на які б хотілося б таки вирватися. Сам би зіграв у такій грі, чи був би спостерігачем? Мабуть, був би спостерігачем, тому що я, мабуть, був би читером, тому що я входив би і казав, я створив, я вигадав, тому це канон. І мене всі ненавиділи. Ну і давай наостанок. Власне, покажемо книгу, а то нас захопила бесіда і... Так, власне, ось вона. Так, можеш показати з усіх боків. Сам обирав малюнок, ілюстрації на обкладинку. Так, чи? Власне, дуже пощастило мені у роботі з видавництвом і в аспекті обкладинки, тому що мені дали контакти дизайнера і сказали, ось, поверніться до нас вже з обкладинкою, а які у тебе думки? Вже узгоджую з ним. У мене дійсно був варіант, який побачив світ. Мені дуже імпонує ця обкладинка. Я люблю чорні обкладинки з такими елементами. Загалом і друга, і третя, вони також будуть витримані у цій стилістиці. Тому я дуже задоволений у цьому аспекті. Більше того, ми для книжки створили навіть анімаційний буктрейлер. На Ютубі, якщо забити «Аркан Вовків», «Тім Хемер», можна подивитися на величкий такий анімований фільм на хвилинку, який інтригує, трошки розповідає про світ. І все це під музику Nocturnal Mortem. Вони надали нам право безкоштовно використати початок своєї пісні «Вовчі ягоди» для саундтреку для нашого буктрейлеру, за що я їм також дуже вдячний. Ну що ж, я думаю, наші глядачі побачили і як виглядає книга, де шукати
трейлер до неї, і я думаю, дуже зацікавилися, і тобі бажаю дописати і другу, і третю. Спасибі. Це дуже гарне побажання. Зустрінемося на якійсь грі по твоєму світові. Дуже дякую. Домовилися. За розмову. Дякую. Ну, а на цьому у нас все, і бажаємо вам насиченого наступного тижня. До зустрічі у рефрені. Па-па.